Про звитяги української медицини та про ситуацію взагалі у сфері ми продовжимо говорити з наступним гостем у нашому ефірі. До нас долучається Олександр Комаріда, перший заступник міністра охорони здоров'я України. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Ну і, власне, насамперед питання, яка ситуація зараз із забезпеченням лікарень? Чи достатньо ліків, перев'язувального матеріалу? Ну, я хотів би зазначити, що з першого дня повномасштабного вторгнення Росії забезпечення лікарськими засобами, перев'язувальними матеріалами, медичними виробами є головним пріоритетом Міністерства охорони здоров'я. Було зроблено багато в рамках підготовки до можливої війни. Були у всіх лікарнях, особливо лікарні, які були потенційно на лінії зіткнення, зроблені запаси лікарських засобів. І міністерство також постійно тримає ситуацію на контролі і намагається забезпечити лікарні усім необхідним обладнанням в тому числі. Ну, а чи відомо вам, чи є інформація, що відбувається в лікарнях на окупованих територіях? Чи працюють там медичні заклади, ну, зокрема, медики? Ми намагаємось бути на постійному зв'язку з усіма лікарнями, навіть ті, які на окупованих територіях. Звичайно, там ситуація значно складніша, хоч там і були запаси лікарських засобів, і були можливості для підвезення цих лікарських засобів, але наразі є можливість доставити туди тільки через гуманітарні конвої, а яких фактично немає. Волонтерів також не пропускають, тому міністерство звернулося і до Міжнародного комітету Червоного Хреста, до Всесвітньої організації охорони здоров'я, до організації лікарів без кордонів для того, аби українці на окупованих територіях також мали доступ до необхідних лікарських засобів. Мушу, звісно, вас запитати про пацієнтів на решті території. Чи все нормально у нас з інсуліном? Чи все нормально у нас з препаратами тиреоїдної групи? Адже на початку повномасштабного вторгнення з цими препаратами спостерігався гострий дефіцит. Чи зараз ситуація вирівнялася? Зараз ситуація є абсолютно нормальною і абсолютно контрольованою. Я би не сказав, що був гострий дефіцит, просто фактично з аптек через такий хаотичний попит було викуплено велику кількість, чи отримано велику кількість інсуліну і велику кількість препаратів тиреоїдної групи. Препарати були в Україні, вони були на складах. Також міністерство звернулося до міжнародних виробників, щоб вони оперативно ці лікарські засоби додатково постачали в Україну. І наразі урядова програма реімбурсації «Доступні ліки» працює в повному об'ємі. Фактично всі аптеки, які брали в ній участь до повномасштабної війни, продовжують брати участь. Інсуліни повністю безкоштовні зараз для українських пацієнтів, а препарати тиреоїдної групи можна або придбати в аптеках, або отримати безкоштовно в пунктах видачі, які організовані в кожному регіоні, в кожному ОТГ мають бути також організовані, тому що багато цих препаратів на запит МОЗ було отримано як гуманітарну допомогу. Мені видається дуже важливим те, що ви зараз відмітили. Дефіциту не було гострого, сказали ви, але просто з аптек вони зникли, так? І я особисто свого часу дві там, чи може навіть більше години, стояв у черзі. Ну, це, Богу дякувати, було не для мене, але попросили купити. І я хочу запитати вас таке, чи має ваше міністерство, можливо, якісь наміри якимось чином нормалізувати законодавчо роботу аптек у такі моменти, які, ну, ми не можемо сказати, що такого вже не буде, як було на початку повномасштабної збройної агресії. Звісно, ми не застраховані. Чи робляться урядом якісь законодавчі запобіжники, чи будуть поставлені для того, щоб аптеки, наприклад, працювали і в них були препарати? Ну, дивіться, ми з самого початку говорили про те, щоб люди звертались до закладів охорони здоров'я, до лікарень. Фактично в кожній лікарні є один або кілька аптек або аптечних пунктів, і вони продовжували працювати. Ми можемо і законодавчо, грубо кажучи, заставити аптеки працювати, але в кінці лютого, коли почалися активні бойові дії, тут ж була ситуація в тому, що люди просто фізично виїхали або із Києва, або з інших міст. Хтось поїхав
їхав за кордон і не було кому працювати в аптеці. Але ми вживаємо всіх необхідних заходів для того, і щоб люди повертались. Ми залучаємо до роботи в аптечних закладах студентів усіх медичних спеціальностей, науково-педагогічних працівників, щоб по всій Україні у людей був доступ, знову ж таки, до лікарських засобів, так як це було до початку повномасштабної війни. І знову ж таки, я наголошую на те, що в разі, якщо у вас, в вашому регіоні, в вашому місті не працюють аптечні заклади, через те, що тривають активні бойові дії, потрібно звертатися до лікарні, тому що там завжди можна отримати необхідні лікарські засоби і необхідну медичну допомогу. А ви зараз сказали про лікарські засоби, і наступне питання якраз про них. Чи чекати на підвищення цін на ліки? Ну, з огляду на те, що імпорт зараз менший, а інфляція сягнула вже 20, здається, відсотків. Я дуже вдячний всім вітчизняним фармацевтичним виробникам, які за 3 місяці жодного разу не звертались до Міністерства охорони здоров'я з проханням підвищити ціни на той чи інший препарат. Якщо взяти, до прикладу, програму «Доступні ліки», у нас там більше ніж 400 торгових найменувань препаратів. Та більшість з них українські, але ціна зафіксована, ціна не росте. Звичайно, є підвищення певних цін по іншим групам препаратів, але Міністерство охорони здоров'я спільно з Державною службою України з лікарських засобів та контролю за наркотиками займається щотижневим моніторингом цін на усьому ланцюгу постачання від виробника або імпортера до дистриб'ютора і далі до аптечного закладу, щоб ніхто не міг маніпулювати і ніхто не міг необґрунтовано підвищувати ціну на той чи інший лікарський засіб. Ну, а скажіть, будь ласка, от у такому випадку, коли, ну, наприклад, громадянин чи громадянка побачили, що ціна підвищена штучно і знає про це, чи є куди поскаржитися на такі випадки? Якщо є, то кому і куди? Звичайно, є територіальні підрозділи в кожній області Держлікслужби. На сайті є вся інформація з контактними даними. І у випадку, коли людина бачить необґрунтоване підвищення цін чи має якусь іншу скаргу на роботу аптечного закладу, потрібно звертатись до територіального підрозділу Держлікслужби саме в тому регіоні, де людина проживає або тимчасово знаходиться. Іноді люди зі скаргами звертаються до журналістів. І от до нашої редакції звернулися фельдшери з Харківщини. Вони якраз скаржилися, що їх відправляють чергувати фактично в зону бойових дій. По-перше, чи законно це? І чи є доплати медикам, ну і водіям за ризик? Ну, дивіться, законно чи незаконно, я думаю, що фельдшери і екстрена медична допомога – це є одні із героїв, які сьогодні допомагають рятувати українців. У тих же самих фельдшерів чи в інших медичних працівників є своє керівництво на рівні області, це департамент або управління охорони здоров'я. А якщо вони хочуть поскаржитись до Міністерства охорони здоров'я, то у нас працює цілодобова гаряча лінія, ми кожну скаргу опрацьовуємо, на кожну скаргу реагуємо і кожне питання намагаємось вирішити. Дякую дуже, пане Олександре, по-перше, за вашу роботу і, звісно, за час, котрий ви приділили для нашої розмови. Дуже дякую, побачимось обов'язково. Це був Олександр Комаріда.